15 грудня в селі Засуля відбулась зустріч представників районної чорнобильської організації Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Чорнобиль України». На початку зібрання присутнім продемонстрували документальний фільм, змонтований Лубенською райдержадміністрацією, про Василя Васильовича Куксаня. В ньому показали життєвий, творчий та професійний шлях відомого діяча. Ми готуємо 1000 екземплярів збірки віршів нашої організації Василя Васильовича Куксаня. Коли вона буде завершена і буде готова книга, ми всіх чорнобильців, всіх дів, всіх запрошуємо в районний будинок культури, де проведемо вечір пам'яті. Пам'ятаємо, де роздамо безкоштовно. Далі новообраний голова районної організації Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Чорнобиль України» Микола Чудак нагородив грамотами найактивніших учасників об'єднання та розповів присутнім про завдання, які повстали перед організацією. Перебуваючи прем'єр-міністр України Гройсман у Житомирі, виник конфлікт, прорвалися чорнобильці до прем'єра, охорона не спрацювала, але так може й за того. Відбулося на середу, готується під час засідання Кабінету міністрів розгляд по нашій з вами болючій 12-10. Тому ми готуємо свою делегацію. Прийдеться їхати, відстоювати і добиватися. Також Микола Чудак розповів, що спільними зусиллями чорнобильським організаціям міста та району за багато років все ж вдалося об'єднатись заради єдиної мети – захисту соціальних прав чорнобильців. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».